Так відбувається тренування 13-річного спортсмена зі Збаража Ігоря Романчука в Сіднеї. Хлопець 5 років займався вільною боротьбою в Збаразькій дитячо-юнацькій спортивній школі, а коли розпочалася повномасштабна війна, переїхав з мамою до Австралії. Зараз займається цим видом спорту там. Нещодавно хлопець переміг на чемпіонаті Австралії. Тут, в Австралії, я знову продовжую свої навички в боротьбі. Знайшовши борцівський клуб Sydney Wrestling Academy, в якому тренуюсь по сьогоднішній день, виграв пару борцівських турнірів в Сіднеї, я поїхав на чемпіонат штату New South Wales, який я також виграв. Тренер з вільної боротьби з Збаразької дитячо-юнацької спортивної школи Петро Король розповідає, коли розпочалася повномасштабна війна, деякі спортсмени виїхали за кордон і там продовжують займатися спортом. Багато спортсменів виїхало в Сполучені Штати, у нас є чемпіон Нью-Йорка, в Греція, Італія, Іспанія, Польща. Ну, практично з тих дітей, що у нас були, я порахував, 16 чоловік виїхало. От Смакула в Канаді, от зараз виграв турнір вже по дзюдобу. Всіх чекаємо і знаємо, що вернеться. Головне, щоб закінчилась війна. Петро Король розповідає, зараз тренування з вільної боротьби у Збаражі відвідують 60 хлопців та дівчат. Нещодавно спортсмени повернулися з всеукраїнського турніру на честь воїнів Збройних сил України, де здобули золоту та 2 срібні нагороди. Кидок відпрацьовує Ілля Вінтонович. Хлопець бореться у ваговій категорії до 51 кілограма. На змаганнях у Коломиї виборов друге місце. На змаганнях було в загальному понад 300 учасників. У моїй категорії було 20 людей. Був готовий стати чемпіоном, але трохи не вистачило. Ще одну срібну нагороду у ваговій категорії до 71 кілограма здобув Максим Тихонюк. У цій категорії, каже хлопець, було 12 спортсменів. Були сильні змагання, були хороші хлопці зі всіх різних областей, ну багато, зі всієї Західної і Східної України. Я проборовся 3 сутички, ну перший був вільний, так як зразу проходиться в наступний раунд. Другу виграв 10-0, в півфіналі теж виграв 12-0 і за перше місце поступився 4-14. Перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів здобув спортсмен з Збаразької школи Владислав Хариш. Зараз хлопець навчається у Львові, тому тренування відвідує тоді, коли приїжджає додому, розповідає тренер хлопців Петро Король. Відборовся добре, от зараз він переміг Коломиї супротивника, який став чемпіоном України, і він з таким невеликим рахунком, але 3-2 виграв фінальну сутичку, а так пройшов всі сутички добре. Плануємо його в майбутньому, не тільки, кажу, його і інших спортсменів побачити на європейських і світових чемпіонатах. Петро Король каже, турніри, в яких зараз беруть участь борці, це етапи підготовки до чемпіонату України, який відбудеться навесні 2024 року. Там спортсмени боротимуться за путівки на чемпіонат Європи. За словами Петра Короля, спортивна школа з вільної боротьби у Збаражі діє понад 30 років. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.